Мої вітання всім, хто разом з М-студіо. Наша команда підготувала для вас найактуальніші новини за четвер, 28 травня. В студії працює Ярина Марків. Коротко про головне. Туристичний маршрут, шлях Плотені, інклюзивна кондитерська, особливі солодощі, інтереси інвесторів, недоліки медреформи, волонтерська допомога, бокс біологічної безпеки. В Україні зареєстрували 22 382 випадки коронавірусу станом на 9.00 28 травня, повідомляє система моніторингу COVID-19 апарату РНБО України. Впродовж минулої доби зафіксували 477 нових випадків зараження. Це найбільша кількість за останній тиждень. На Закарпатті зафіксовано 1124 випадки коронавірусу COVID-19. За минулу добу 20 особам підтверджено діагноз, з яких 5 – медичні працівники. Нових летальних випадків не зареєстровано. В Україні розпочали масове тестування на антитіла до COVID-19 методом ІФА, який дозволяє виявити в організмі людини антитіла, які виробляються при ураженні вірусом. Про це інформують на Facebook-сторінці Центру громадського здоров'я. Станом на 27 травня провели 1355 ІФА-тестів. ІФА-тестування нині проводиться у 7 областях України, в тому числі у Закарпатській. Варто підкреслити, у Центрі громадського здоров'я наголошують, що виключно ПЛР-тестування є видом діагностики, який підтверджує діагноз COVID-19. Ключовою відмінністю ІФА-тестування від ПЛР є те, що воно виявляє імунну реакцію на вірус, рівень антитіл, а ПЛР-тестування виявляє наявність самого вірусу в організмі людини. Новий бокс біологічної безпеки отримав Закарпатський обласний центр громадського здоров'я в Ужгороді. Не пройшло і два тижні, як колектив медзакладу звернувся через М-студіо по допомогу, а благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті відгукнулася. Цей бокс – додаткове робоче місце для лаборанта і можливість досліджувати удвічі більше зразків на COVID-19 методом ПЛР, що наразі дуже актуально для краю. Детальніше про це – за мить. 100-150 досліджень методом ПЛР за день відтепер може проводити Закарпатський обласний центр громадського здоров'я. Замість 50 тут обладнали новим боксом біологічної безпеки ще одне робоче місце для лаборанта. В умовах пандемії коронавірусу вельми слушно, бокс стане в нагоді і після карантину для тестування краян на інші хвороби. Бокс біологічної безпеки – це така фізична конструкція, яка ізолює збудник, утилізує його, утримує і захищає персонал від інфікування, а також усі виробничі процеси, які відбуваються в робочій зоні. До сьогоднішнього дня в нас наявний був лише один бокс, такий, одне робоче місце. Цього було достатньо для наших замовлень. В зв'язку з ростом захворюваності різко зросла потреба у тестуванні, тому наявність ще одного додаткового робочого місця дозволить нам збільшити виконання досліджень. Буквально два тижні тому колектив медзакладу звернувся по допомогу придбанні боксу до благодійників. От у рекордні терміни додаткове робоче місце обладнане і проведені перші дослідження. Ми дуже вдячні, ми навіть не очікували, що так швидко відгукнуться благодійники на наше прохання. І дуже приємно було почути, що знайшлися благодійники, а саме благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті, які знайшли інвесторів, які, щоб оплатити поставку цього бокса біобезпеки для нашої лабораторії. Аби придбати бокс, благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті звернулись до зарубіжних партнерів мережі Швейцарія, Закарпаття, Україна. Центр громадського здоров'я – це вперше, але ми безпосередньо допомагали іншим медичним закладам з захисним матеріалом, тобто з масками, з халатами, а також іншими необхідними для тих чи інших медзакладів обладнаннями, чи це захисними матеріалами для медиків. Прочитала на сторінці Facebook заклик про допомогу від Центру громадського здоров'я, і це на часі. Доказано, що найбільш ефективний спосіб побороти цю хворобу – це тестування якомога більшої кількості людей, і відповідно це обладнання є необхідним для Закарпаття, для того, щоб більша кількість людей була протестована, і щоб ми знали реальну ситуацію і могли на неї відповідно реагувати. Додатково перед тим дозволили нам закупити захисні маски, костюми для лікарень Закарпатської області. Вони виявили готовність і профінансувати саме цей бокс. Наші проекти вже йдуть протягом 20 років, довірливі стосунки і тісна співпраця саме і дозволили зробити так швидко, зібрати ці кошти і закупити цей матеріал. Котрі благодійники довели, що поруч з медиками на передовій у боротьбі з коронавірусною інфекцією.
Головний санлікар України висловив припущення, коли в Україні очікувати нульову статистику захворювання на коронавірус. Поки в Міністерстві охорони здоров'я з датами доволі обережні. Адже, за словами Віктора Ляшка, все буде залежати від того, як надалі себе буде поводити вірус. Про це він заявив в ефірі одного з українських телеканалів. 22 червня – орієнтовна дата, коли в Україні не будуть реєструватися нові захворювання на коронавірус, відзначив Ляшко. При цьому чиновник додав, що поки невідомо, чи коронавірус буде мати сезонність, як це є у грипоподібних захворювань. Сьогодні, 28 травня, у Закарпатській ОДА відбувся брифінг. Говорили про затверджений перспективний план формування ОТГ області, обговорювали карантинні послаблення та проведення зовнішнього незалежного оцінювання в умовах сьогодення. Далі – пряма мова. Думаю, що завтра проведемо комісію ТБНС в обласній державній адміністрації. І аналізуючи дані, які прийдуть за ніч, приймемо рішення щодо переходу на другий етап послаблення. Значить, на сьогодні маємо 1124 інфікованих, за день отримали 20 позитивних ПЛР-тестів, вчора було 10, до цього 11. Тобто динаміка вже підтверджує зменшення, дякуючи Богу, думаю, що вийдемо на пом'якшення. Значить, з тих питань, що стосуються пом'якшення, в тому числі для нашої області, головні питання – це можливість проведення спортивних занять, відвідування релігійних установ з відповідними критеріями щодо зібрання не більше 10 осіб в закритому приміщенні. Це можливість відвідування закладів освіти здобувачами і, звичайно, регулярні і нерегулярні рейси між міського і між обласного значення. До речі, до нас звернулися представники «Укрзалізниці» з проханням, а точніше з питанням, чи готові ми запустити сполучення Ужгород-Київ, ми відповіли, що з 1 червня будемо це сполучення запускати, в разі, якщо не буде ніяких негативних моментів з приводу можливого збільшення динаміки інфікування. Складність цьогорічного тестування, на мій погляд, полягає у безпосередньо у дотриманні заходів безпеки. Для цього МОЗ разом з Кабінетом міністрів видали відповідний розпорядчий документ, у якому прописано усі ті заходи, які мають бути дотримані до пунктів тестування. У вересні місяці, за рекомендаціями Міністерства освіти, пропонують виділити місяць для повторення пройденого матеріалу. Ніяких додаткових іспитів ніхто складати не буде. Я ще хотіла сказати з приводу відносно додаткової сесії. Так, як озвучив голова, вона дійсно буде, вона передбачена для тих діток, які з певних причин, тобто захворювання, ну, можуть бути будь-які форс-мажорні обставини, котрі передбачені порядком проведення ЗНО. Додаткова сесія буде проводитися з 23 липня по 11 серпня. Чотири роки ми були аутсайдерами в цьому змаганні або необхідності створення завершення реформи децентралізації, завершення реформи адміністративно-територіального устрою. На сьогодні маємо рішенням, розпорядженням Кабміну від 13 травня поточного року цілком створені, затверджені 64 об'єднані територіальні громади. За нашими даними і відповідно до тих розрахунків, які були надані Міністерством розвитку громад, вони всі є фінансово спроможні, середнього або високого рівня. Враховані всі застереження, пропозиції. Вважаю, що нарешті ми спромоглися отримати вже новий рівень існування територіальних громад, автономних, фінансово незалежних, спроможних самостійно приймати рішення щодо розподілу місцевого бюджету, а також і збору коштів в свій місцевий бюджет. Ще у середині травня, після майже 2 років активної роботи щодо добровільного об'єднання Вишківської селищної та Велятинської сільської ради окрему ОТГ, Кабінетом міністрів України всупереч волі громади було вирішено приєднати їх до Хуської об'єднаної територіальної громади. Одразу після оприлюднення невтішної інформації представники місцевої влади почали бити на сполох для вирішення складного питання. Чи вдалося досягти бажаного, знають мої колеги.
13 травня 2020 року стало відомо, Вишково та Велятино всупереч волі громади включили до Хуської громади. Обуренню місцевих жителів не було меж, адже протягом 2 років йшов активний процес добровільного об'єднання Вишкова та Велятина в окрему фінансово спроможну громаду. В цьому питанні в нас порозуміння із Вишківською громадою, в тому числі, що ми маємо бути окремою об'єднаною громадою, тому що ми будемо громадою, яка не лише буде утримувати заклади, яка буде працювати і для розвитку, в тому числі. І не лише отримувати податки для того, щоб існувати в цій об'єднаній громаді, для того, щоб можна було розвивати, щоб можна було відкривати нові робочі місця, щоб можна було розвивати наші громади. Як Вишківський селищний, так і Велятинський сільський голова кажуть, Вишківська ОТГ повністю відповідає методикам Кабміну і має усі умови для самостійного розвитку. Згідно із проведеними дослідами, бюджет майбутньої ОТГ повинен складати близько 8 мільйонів гривень. Для нас несподіванкою стало, що ми всупереч волі всієї громади приєднані і всупереч всім тим документам, всьому тому шляху по добровільному об'єднанню, який ми пройшли. До речі, ні одна громада Хущини не має тих документів. Ми пройшли той шлях, то колосальний шлях. То біля 5 сесій у нас у Велятині, то громадські обговорення, то дискусії, то зустрічі із мешканцями селища. Ні одна людина, ні один мешканець нашої громади не висловив бажання і сподівання, що ми будемо не самостійні. Ця громада Вишківська заслуговує на те, щоб бути. Це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це мінеральні води, теплі і холодні, це прекрасна перспектива у туристичному напрямку, у розвитку туристичної інфраструктури. Це перспектива відкриття митного прикордонного переходу пункту у Яблунівці. Про це йде мова, і ми є у обласній програмі до 2024 року. Велятино туристичне, Шаян, який є в складі Вишківської селищної ради, так само туристичне, оскільки в нас багато людей працює в сільському господарстві, є інші напрямки розвитку в наших 2 радах, то наша громада дійсно є перспективною. Ці слова підтверджені розрахунками, які надавали нам із департаменту економіки і торгівлі, із Закарпатської обласної адміністрації, з Офісу реформ, що дійсно наша громада є спроможною. Після оприлюднення невтішної новини представники місцевої влади ініціювали сесію районної ради, де обговорили перспективний план Закарпатської області з включенням до нього Вишківської ОТГ. Звернулися до голови ОДА, котрий у свою чергу пообіцяв звернутися до уряду. На щастя, ми отримали підтримку від Закарпатської обласної адміністрації. Губернатор нас почув. Це відчувалося в розмові, в діалозі, коли ми були 14 травня у нього на бесіді, на прийомі. Відчувалося, що він підтримує нас, що він розуміє нашу проблему. Чесно кажучи, на нього була велика надія, що він посприяє тому, що Кабінет міністрів України знову повернув на карту ОТГ, саме Вишківську ОТГ. Ну і інші, які були прийняті в перспективному плані Закарпатською обласною радою. Як стало відомо вчора, 27 травня, Кабінет міністрів України таки затвердив перспективний план формування території громад Закарпатської області, в результаті чого Вишківська ОТГ з'явилася у переліку новостворених громад України. Як не втратити можливість облаштувати опорну лікарню за державною програмою і не порушити інтереси інвестора, вирішують в Тячеві. Річ у тому, що у 2013 році приміщення медзакладу на 10 років були передані в користування на правах оренди приватному діагностичному центру «Гемомедика». Наразі ж саме ці приміщення лікарні потрібні для того, аби розмістити тут відділення екстреної медичної допомоги. Тему продовжать наші журналісти. 15 січня Кабінет міністрів України прийняв розпорядження про затвердження переліку опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах до 2023 року. Потрапила до списку і Тячівська районна лікарня. Згідно з вимогою, тут має бути відділення екстреної допомоги. Передбачається установка на базі приймального відділення, бо відділення вже екстреної медичної допомоги. Це комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний, ангіограф, рентгенапарат, УЗД-апарат і ряд приміщень, які потрібно буде для надання цієї допомоги. Приміщення, яке наразі використовують як приймальне відділення, замале для реалізації проєкту, а тому було вирішено знайти відповідне. Під всі вимоги підходить колишній акушерсько-гінекологічний корпус. По проєкту, колишнього проєкту, це було приймальне відділення,
яке по своїм конструктивним особливостям відрізняється від основного тубуса приміщення, які там існують. Тобто ширина і глибина коридорів, несуча конструкція, одноповерхове приміщення. Крім того, обов'язково треба було поставити протишокову операційну. Вона теж в існуючих приміщеннях по своїм габаритам, тобто по ширині, глибині, вона ніяк не відповідала. Розширення і добудова не має смисла, тут дуже стиснена територія самої лікарні. Як виявилося, з 2013 року на території Тячівської РЛ на правах оренди в приватного діагностичного центру гемомедика перебувала частина першого поверху лікарні. Оскільки проєкт потребує негайної реалізації, а договір з інвестором закінчується у 2023 році, виник конфлікт. В лікарні втрачати нагоду мати відремонтоване відділення екстреної меддопомоги з усім необхідним устаткуванням, де жителі району зможуть отримувати медичну допомогу, не хочуть. Але й порушувати умови договору з гемомедикою не прагнуть. Було запропоновано декілька варіантів. Це було відбулося до сьогоднішнього дня, у мене особисто відбулося з ними 5 зустрічей. Відбулися зустрічі власників, їм було запропоновано декілька варіантів. І поліклінічні відділення, і інші приміщення, там судово-медичні експертизи. Ми з тих приміщень, які маємо, не використовуємо. Тобто можемо віддати в оренду це ЛОР, очне відділення, яке тут розташовано ззаді мене. Директор діагностичного центру гемомедика Тячів Михайло Філіп від коментарів на камеру утримався. Проте в розмові з кореспондентом зазначив, що ті приміщення, які пропонують наразі, як альтернативні для розміщення центру, їх не влаштовують. Чи знайде Тячівська райлікарня вихід з цієї ситуації – питання. Разом з тим, хочеться додати, що вже виготовлена проєктно-кошторисна документація на ремонт приміщення з переплануванням на суму більш ніж 13,5 мільйонів гривень. Терміни жорсткі і дуже скорочені терміни. Тобто на 15 жовтня відділення має бути готовлено до приймання обладнання. Хочеться мені побажати, щоб ці приміщення дійсно були підготовлені на момент постачі обладнання, тому що обладнання поставляє Київ. Обладнання вже закуплене. І, на жаль, уже назад дороги немає. Новим головою Тячівської РДА призначений Тимур Аверін. Відповідне розпорядження президента України Володимира Зеленського опубліковане на сайті Офісу очільника держави. Варто додати, до цього Тимур Сергійович Аверін працював на громадських засадах помічником-консультантом нардепа Ігоря Кривошеєва, партія «Слуга народу». У Закарпатській ОДА запрацювала електронна приймальня. Закарпатська облдержадміністрація переходить на електронний документообіг. Це стосується передусім електронних звернень громадян. Олексій Петров зазначив, що це швидкий і простий спосіб подачі інформації. Не потрібно роздруковувати текст чи писати його від руки, особисто заносити та реєструвати документ. Надіслати звернення можна як із стаціонарного комп'ютера чи ноутбука, так і з мобільного телефону. Варто додати, у ОДА зазначають, що звернення у паперовому вигляді прийматимуть і надалі. Також керівник області пропонує закарпатцям попередньо надсилати свої питання. Тоді під час особистих зустрічей голова облдержадміністрації зможе надати кваліфіковані, опрацьовані відповіді. У Нижній Апші триває будівництво тублікарні за грантові кошти. Головним грантоотримувачем є саме українська сторона. Сума коштів складає 6 мільйонів 700 тисяч євро. З них 10% – обов'язкове співфінансування з української сторони. Фінанси, які передбачені для України, будуть використані на завершення будівництва туберкульозної лікарні в селі Нижня Апша Тячівського району на 100 ліжок. Також обов'язковою вимогою є закупівля необхідної апаратури, проведення навчання для персоналу на всіх рівнях, розробка методичної роботи, виготовлення посібників та забезпечення належного наукового супроводу, інформує прес-служба Тячівської райдержадміністрації. На Рахівщині відновлюють ліс. Вже висадили 100 тисяч сіянців і саджанців основних лісоутворюючих порід. Цьогоріч на території Лопушанського лісництва заліснили 18,8 гектарів лісових площ. Серед дерев – ялина європейська, ялиця біла, бук лісовий, клен явор, мудрина, повідомляє Ясінянське лісомисливське господарство. Під природне поновлення відведено 16,9 гектарів території лісництва. Загалом весняна кампанія з посадки лісових культур у ДП «Ясінянське ЛМГ» стрімко йде до завершення. Вже виконано 90% всіх запланованих робіт із заліснення лісових ділянок, де раніше здійснювалась лісозаготівля.
28 травня відзначають Міжнародний день жіночого здоров'я. Наші журналісти поспілкувалися з медиками Хустщини про важливість регулярних обстежень, попередження та профілактику захворювань у дівчат і жінок. Далі – більше. Сьогодні відзначають День жіночого здоров'я, адже саме від жіночого здоров'я залежить майбутнє будь-якої нації. Лікарі закликають жінок не нехтувати відвідуваннями спеціалістів. В першу чергу вона повинна турбуватися за власне здоров'я, за гігієну своїх статевих органів, за загальну гігієну і проходити періодично профілактичні огляди. Особливо турбують це патологія жіночих статевих органів, тому профілактичні огляди у акушер-гінекологів жіночої консультації із зі шкрібами на з одного боку на мікрофлору, з другого боку на зі шкріб слізової на виключення початку або наявності онкологічної патології. Також варто регулярно ходити на профілактичні огляди молочних залоз. Багато жінок мають різні відхилення в даному випрямку, і щоб не пропустити таку патологію, як рак молочних залоз. Це за кордоном і всюди щорічні обов'язкові медичні огляди, так само і для наших жінок, оскільки ліпше знайти патологію у початкових стадіях, але краще ще взагалі, щоб її не було, ніж потім, коли вже буде запущена форма. У підлітковому віці дівчата не зовсім усвідомлюють, наскільки необхідно постійно піклуватися про своє жіноче здоров'я. Тому важливо, щоб до цього їх привчали матері. В залежності від того, яка буде гігієна у дитячому віці у дівчинки, так буде у неї наявність чи відсутність різних супутніх патологій, які потім впливають на її статевий розвиток. Тут дуже важливо її відношення дівчинки із матір'ю, чому її може навчити мати і як правильної поведінки. Щоб для неї не завжди було все перше. Також обов'язковими для всіх жінок є різного роду вакцинації. Є вакцинації від різних інфекційних хвороб. На Україні від 10 інфекційних хвороб обов'язкова вакцинація. За кордоном проводяться вакцинації від 14 хвороб. Одна з цих вакцинацій, якої нема у нас в Україні, це від папіломовірусу, де щеплять обов'язково всіх дівчат для профілактики раку шийки матки. Медики нагадують про необхідність регулярних профілактичних обстежень у гінеколога і ендокринолога для своєчасного виявлення захворювання репродуктивної системи, гормональних порушень тощо. Минулого тижня на Ужгородщині був презентований туристичний маршрут «Шлях Плотені», який реалізований в рамках проєкту «Туристичні стежки об'єднують громаду». Більше про головні об'єкти маршруту дивіться в наступному сюжеті. На Закарпатті є чимало туристичних об'єктів, які привертають увагу. Але часто, віддаючи перевагу відомому та популяризованому, ми не помічаємо того, що зовсім поряд є не менш цікаві місця, які варті нашого часу. До прикладу, у Великих Лазах – це 13 кілометрів від Ужгорода. Нещодавно презентували туристичний маршрут «Шлях Плотені», названий на честь відомого скрипаля, який проживав у цьому населеному пункті. У нас біля Ужгорода у Великих Лазах були унікальні моменти. Це палац відомої родини Плотені, де зберігалася скрипка Страдіварі, де були знамениті штольні, де добували знамениту дику руду. І багато-багато інших нюансів, які просто сиділи в папері. А власне, слава Богу, що з'явилися особи, які безпосередньо цим зацікавлені. Коли хтось зацікавлений і хтось робить, бо писати можна многим і говорити, да? Загальна протяжність маршруту – трохи більше 16 кілометрів. Розпочинається шлях з палацу Плотені. Вона починається від палацу Плотені, закінчується на горі Діль-Яроцький. Маршрут починається звідси. Після палацу Плотені ми спускаємося в парк Плотені, який заклав сам Плотені. Після того ми заходимо практично в ліс. Є легенда, що сам Плотені збудував жандармерію для того, щоб жандармерія охороняла його скрип. Окрім того, на маршруті – парк культури та відпочинку, мисливський будиночок, найвисокогірніше футбольне поле Ужгородського району, джерела та місця для відпочинку. Місця відпочинку також дві бісідки. Будується, що в плані розширити кількість бісідок. Потім місце відпочинку буде в будинку лісників. Це будинок, який має при собі велику мансарду, терасу, має бісідочку і місце для відпочинку із буржуйкою так званою. Потім ми рухаємось праворуч в сторону Верхньої Солотвини, знову місце відпочинку, піднімаємося вверх в сторону села Ярк.
З полонини гори Діл-Яроцькі відкривається широка панорама Ужгорода. До речі, не включені до шляху Плотині штольні, в яких колись видобували залізну руду. Наразі в Баранинській ОТГ шукають інвестора, аби їх дослідити. Коли вони занепали, їх не закинули ґрунтом, у них завалися червонокнижні кажани, брусуки, лисиці. Ми хочемо в Баранинській ОТГ дослідити наші, в нашій громаді, тобто в Великих Лазах. Їх є теж безліч, і ми шукаємо зараз інвестиції для відновлення цих штольн та занесення їх у певні реєстраційні бази для збереження видів, які проживають у них. Як зазначив Михайло Іванцик, попереду ще чимало завдань, реалізація яких дозволить туризму в ОТГ розвиватися і зробить громаду більш привабливою як для відвідувачів, так і для інвесторів. Особливі люди створюють особливі солодощі. В Ужгороді працює інклюзивна кондитерська «Золоті серця Закарпаття», де навчаються і працюють люди з вадами розвитку та обмеженими можливостями. 8 учнів реабілітаційного центру «Дорога життя» тут щодня створюють шоколадні цукерки та печуть смачні тістечка і пряники. Чизкейки, пряники, зефір та цукерки виготовляють 8 учнів інклюзивної кондитерської «Золоті серця Закарпаття». Усі стараються і проявляють велике бажання до роботи. Та рвуться до всієї роботи. Головне, щоб була робота. Та саме в початку роботи ми вчили кольора. Потім вже почали адаптовувалися, пряники розмальовували, потім вже почали робити більш легшу роботу і потроху до складної йде. Саме найскладніше – це коли їм процес від А до Я зробити. Від, наприклад, бісквіт збити, зробити, поставити в печку, виняти з печки. Оце от вже якраз той результат, який я очікував. Мені дуже тут подобається робити, що тут печуть тістечко. Робити тісто. Ідея створення інклюзивної кондитерської належить Олені Логвиненко, мамі особливої дитини. Тут молоді люди з різними вадами здоров'я не лише розвиваються, а й опановують для себе майбутню професію. Научить правильно, щоб вони вміли, щоб вони дійсно отримали професіональне обучення, але в таких узких умовах, коли преподаватель, він же кондитер, опитний, кожен день пліч-о-пліч з ними обучает их в процессе приготовления, он их обучает. То бишь наши дети не могут обучаться с тетрадок, с книжек, с компьютеров, в связи с их интеллектуальными нарушениями, но они могут повторять все процессы. Проект зі створення інклюзивної кондитерської запровадили на початку 2020 року за особисті кошти батьків та допомоги спонсорів. Нині ж батьки задоволені, адже бачать захоплені очі своїх дітей. Хоче, біжить сюди. І кожного дня вона зранку просипається: мами, ми сьогодні йдемо в кондитерську, я сьогодні буду робити конфет. А ще з чого я буду робити? Пекти тісточку? Та кожного дня оці запитання і це бажання, я це бачу, і тому я в цьому проєкті. Підтримати цей креативний соціальний проєкт готова і міська влада. Мер Ужгорода Богдан Андрій відвідав інклюзивну кондитерську «Золоті серця Закарпаття» та пообіцяв допомогти з вирішенням нагальних проблем. Наше завдання такі громадські організації допомогти, тому що це найдорожче, це тут знаходяться наші діти. Ми знаємо, у нас є хороший досвід, і у нас організація – це дорога життя, для того, щоб також і тих діток також залучити, щоб вони тут могли і готувати, і десь спілкуватися, і пити каву, пити чай, щоб і батьки могли спілкуватися. Це от наше завдання. У майбутньому «Золоті серця Закарпаття» планують вдвічі розширити свій простір, а також запровадити гурток гончарства, арт-терапії та інклюзивних танців. А ще знайти професію психолога, який допомагатиме їм на волонтерських засадах. Вже відома інстабабця Ріна із Закарпаття показала, як кермує літаком. Літня жінка вкотре довела, що у 90 років життя лише починається. Бабуся має власний інстаграм-блог та ютуб-канал. Її відео миттєво розлітаються у мережі. Нещодавно вона вкотре здивувала підписників, сіла за штурвал літака. Цікаво, що пані Ріна літала на тому ж повітряному судні, яким раніше облетів Карпати відомий телеведучий Дмитро Комаров. За словами онука блогерки Івана Куцина, бабуся зовсім не переживала перед польотом. Сам процес кермування їй дуже сподобався. Тож тепер вона хоче взагалі стрибнути з парашутом. Проте це наразі під питанням. Сьогодні, 28 травня, віряни відзначають Вознесіння Господнє – одне з 12 головних християнських свят. Це свято перехідне, його відзначають на 40-й день після Воскресіння Христового. Та
Так, згідно із євангельським оповіданням, на 40-й день після свого воскресіння Христос вознісся на небо, відкривши вхід у Царство Небесне і подарувавши людям надію на порятунок. У храмах цього дня проводяться урочисті служби, тож віруючі намагаються відвідати церкву і приділити час молитві. Тож з святом, дорогі телеглядачі, бажаємо вам спокою, родинного тепла та затишку. Такими були головні події цього дня, а вже завтра про таке. Проблеми садівництва, карантин чи погода, йододефіцит, причини та наслідки захворювань. Це були найголовніші події доби, що минає. Зустрінемось вже завтра на цьому ж телеканалі. Залишайтесь разом з М-студіо. Нехай щастить!